29-го числа він провідував квартиру своєї доньки, якої немає за місцем проживання. Коли він повертався від її дому до свого дому, йому по дорозі стало недобре. Він впав у місці з хащами, болотом і, ймовірніше за все, втратив свідомість, оскільки аж 30-го числа його було виявлено перехожими і, відповідно, викликали карету швидкої медичної допомоги, яка його транспортувала до медичної установи, а саме Чортківської районної центральної лікарні. Лікар зазначив, що будь-якої медичної допомоги вони надавати особі, яка перебуває в невихайному вигляді, вони не будуть. За результатами проведення розтину встановлено, що потерпілий помер внаслідок гострої серцево-легеневої недостатності, яка була супроводжувалась правобічним плевритом і пневмонією бактеріального невизначеного генезу. На даний момент проводиться досудове розслідування, зокрема з метою встановлення факту відмови у наданні медичної допомоги і також факту неналежного надання медичної допомоги. Будуть перевірятися відомості, які надані були потерпілою стороною, так і відомості, які надаються медичним закладам. На сьогоднішній день будуть витребовані графіки чергування, оскільки все ж таки за даними встановлено, що 30-го числа людина була доставлена каретою медичної швидкої допомоги у приймальне відділення, відповідно, і відповідальність за неї будуть нести від того моменту чергові лікарі відділення приймального, а у подальшому, якщо людина було обстежено та госпіталізовано, їй призначено лікуючого лікаря, який також буде за результатами проведення судового розслідування прийматися по ньому рішення щодо неналежного чи невчасного надання медичної допомоги.